Сьогодні зранку там було заправлення киснем, і вони готові вже приймати на повну потужність. Вже з вчора, з вечора вже є там хворі, і зараз цей показник постійно змінюється, ми відслідковуємо. Місць у госпіталі ветеранів війни 256, і на ранок там вже було десь 30 хворих. Ізюмську лікарню ми будемо відкривати за потреби, будемо дивитися на завантаженість ліжок.